Інструментальна феєрія, гармонія світла, музики і рухів. Все це – неймовірна Асія Ахат на сцені Запорізької філармонії. Запоріжжя стало першим містом, де співачка презентувала свій новий альбом, який був записаний в Америці разом з зірковим продюсером. Ним став людина-легенда – 16-кратний володар премії Греммі Умберто Гатіка. Заради туру по Україні Асія перервала своє велике турне Америкою. До нового альбому співачки «All In» увійшло 13 світових хітів в нових оркестрових аранжировках. Перша скрипка розповіла, що ідея цього альбому з'явилась досить давно. Я мечтала об этом альбоме, об альбоме кавер-версии уже много лет назад, еще когда работала активно в Украине и даже начала работать над этим альбомом в Украине со своими любимыми аранжировщиками. Но мне что-то не нравилось, и, видимо, я сама была виновата в том, что не получалось то, что я хотела, то, что я задумала. Як виявилося, співачка мала на меті не тільки порадувати поціновувачів гарної інструментальної музики, але і залишити слід в історії. Я би хотіла залишити слід в історії світової інструментальної музики. Я подумала, що я цінна артистка тим, що мене побачили, услышали в Америці тільки благодаря скрипці. В перервах між композиціями співачка спілкувалась з залом, ділилась своїми емоціями та трішки відкривала завісу підготовки до туру. Спеціально для запису альбому Асії довелося освоїти нові техніки гри на скрипці, які використовуються для виконання джазу та рок-композицій. Асія довго визначалася з музичним продюсером до свого альбому і, звісно, обрала найкращого. Я выбрала Умберто Гатика, он меня привлек, мы встретились с единственным с ним, встретились на студии. Сразу же разговор с Умберто был очень интересен, плодотворен, и мне очень понравилось. Вот есть же такой, твой человек или не твой. Я поняла, что он будет и требовать от меня, и мы будем и смеяться, и делать то, что будет на хорошем уровне. Команда, що працювала над альбомом, з особливою увагою підійшла до підбору композицій. І півгода ми вибирали композиції, тому що красивих композицій дуже багато. І так як у нас вкуси різні, ми європейці і вони американці. У нас різний заміс, на це ушло дуже багато часу, теж було цікаво. Запоріжжя стало першим містом, в якому можна побачити і почути цей вражаючий концерт. Сама співачка розповіла, що так сталося за волею долі. Не буду кривити душою, у мене є директор, якого я попросила в декабрі буквально. Говорю, Саша, пожалуйста, а давай зробимо тур все-таки в Україну. Получились дати, які були дати в Запорожжі. І було б замечательно сюди і приїхати. От ми це і зробили. Окрім того, що на сцені відбувалося віртуозне інструментальне дійство, картину доповнював український балет «Фрідом». Здається, Асія не планує припиняти експерименти і створювати музичні шедеври. Я, наприклад, вже пару місяців, як хочу цей проєкт, наприклад, віддати якомусь хорошому діджею і зробити його, усовременити. Ну а ми з нетерпінням будемо чекати на шедеври нашої української талановитої скрипальки.